мера, ось він став сюди. Дівчатка, от сюди, розкрийся, Данок, я де маю пройти? Наталя, нормально, ти бачиш, нормально? Дякую. Це цього фраза була. Маріночка, чуть вперед зайка. Все. Мер міста привітав всіх рівнян з Днем Незалежності, подякував, хай щастить. І дружба по бокам спускається, по бокам, Володя, а дівчатка рушники вниз. Вниз, вниз, доця, вниз, вниз.